Переговори щодо проекту держбюджету 2016 та податкової реформи тривають. Парламентські фракції з урядовцями поки що не домовилися. До кінця тижня всі технічні консультації мають завершити, повідомив прем'єр-міністр на засіданні Кабміну. Додатковий дохід до держбюджету наступного року – це гроші екс-президента Віктора Януковича. Арсеній Яценюк звернувся до парламенту з пропозицією узаконити конфіскацію 1,5 мільярда доларів, які заморожені в Україні на рахунках Януковича та його соратників. І з цих грошей уряд пропонує сформувати спецфонд, який фінансуватиме безпеку та оборону країни. Уряд пропонує підвищити розмір фінансування національної безпеки і оборони на 10 мільярдів, і загальний обсяг фінансування з загального і спеціального фонду буде складати 100 мільярдів гривень.